Лікувальні заклади Сміли прагнуть іти в ногу із часом. В період реформування галузі загалом та переходу на нові системи роботи ставлять перед собою завдання – збільшувати кількість пакетів договорів із Національною службою здоров'я на надання послуг. Зокрема, у Смілянській міській поліклініці для цього і підвищують кваліфікацію персоналу, і оновлюють матеріально-технічну базу. Головне, твердять, щоб покращилась якість надання медичних послуг для пацієнтів. Нещодавно придбаний прилад для проведення електронейроміографії. Особливо даний апарат дозволяє нам контролювати, не тільки діагностувати порушення проведень по нервовим волокнам, а й дозволяє контролювати терапію. Тому ми зараз подали документи на ліцензування, на відкриття ще двох спеціальностей – це реабілітологія. Плануємо, чекаємо, будемо говорити, вже документи в ліцензійній палаті, чекаємо наших ліцензій. Я думаю, що до кінця цього місяця або до початку, десь до 10 березня, повинен бути результат. І ми відкриваємо амбулаторну поліклінічну допомогу відновного лікування. У нас підготовлені спеціалісти вже є, які будуть цим займатися. По двом пакетам. Пакет реабілітації пацієнтів із неврологічними порушеннями і пацієнтів з травматологічною патологією. І один і другий пакет документів дозволяє це додаткові кошти для лікувального закладу. Те, що придбаний цей апарат, аналогічний апарат стоїть лише в обласній лікарні. Більше по місту немає, більше ніде немає. Тобто це як один із нових методів і діагностики, і контролю над лікуванням. Раніше, розповідають лікарі, для того, щоб діагностувати неврологічні хвороби, спирались лише на симптоматику, окреслену пацієнтом. Для того, щоб вивчити електричну активність периферичного апарату нервової системи, раніше використовували інвазивні методи, тобто болісні. Зараз же все якісно і ніяких неприємних відчуттів у пацієнта немає. Це ми перевірили на собі. Електронейроміографія є метод діагностики, який вивчає, перш за все, електричну активність периферичного апарату нервової системи. В залежності від мети обстеження оцінюється як мимовільна, так і шляхом стимуляції активність нервово-м'язового апарату. На цей метод є методом дослідження функціональної діагностики. Як правило, на цей метод направляють більш всього невропатологи, нейрохірурги, травматологи, ортопеди, просто хірурги і навіть ендокринологи з пацієнтів з діабетичною полінейропатією. Цей метод дуже інформаційний по постанові діагнозу і вирішення задачі лікування, постановки діагнозу при такому захворюванні, як міастенія, для оцінки порушення нервово-м'язового з'єднання. Ця процедура в основному проводиться стимуляційним методом, тобто неінвазивним, як ви тут бачили. Тобто, є гольчаста, вона, звісно, більш больова, там використовуються такі длинні ігли одноразові. У нас більше вона поверхнева йде, більше неінвазивно. Для неї якісь противопоказань немає, тобто електроди розполагаються на проекції нервів і пов'язаних з м'язами на тілі пацієнта. Подається розряд короткочасний, і навіть він не такий безпечний, що можуть приходити пацієнти з кардіостимуляторами. Протипоказань до цієї процедури дуже мало. Триває дослідження від 20 хвилин до 1,5 години. Все залежить від діагнозу та порушень в організмі пацієнта. За електронним направленням від лікаря процедура проведення електронейроміографії проводиться безкоштовно. Як, в принципі, решта процедур, що пропонують пройти у фізіотерапевтичному відділенні міської поліклініки. Широкого спектру дій. Тобто він у вас часто застосовується, багато пацієнтів? Так, пацієнтів дуже багато, часто, і позвоночник, і ноги, і хто сахарним діабетом страдає, ангіопатія, часто люди приходять. Апарат теж діодинамік, імпульсні токи йдуть, застосовуються теж неврологічні терапії і травматологічні, тобто радікуліти, остеохондрози, міозіти, люмбалгії, дуже багато. А що він перелом, робить? Запалення знімає. Полегшує. Тобто його лікувальна дія, так? Так, лікувальна дія. А там іде апарат,
стимулятор, ампліпульс, він теж йде імпульсні токи, і можна ним ще стимулювати м'язи. У фізіотерапевтичному відділенні в проходженні процедур не відмовляють нікому. Персонал кваліфікований, апаратура надійна, запевняють медики. Пацієнти теж твердять, результатами від лікування задоволені. Магнітолазер. Він чаще всього використовується в травматології. Часто пацієнти з стаціонара до нас присилають, бо вони не мають такого апарата. Тобто він часто у нас використовується кожен день. Абсолютно багато пацієнтів. Да, на це йде. На це. Це дуже в одному апараті два апарати – магніт і лазер. Тобто... Це є дуже ефективна процедура в лікуванні. А для чого ефективна? В чому допомагає? Артрити, артрози, так же саме полінейропатія, ендокринологи можуть направляти з цією патологією. Ну, легшають, болі знімають? Да, як часто процедуру цю проводить? Ну, лікар назначив 10 днів. Кожен день? Кожен день, да. Кожен день. І по завершенню курсу ви відчуваєте ефект вже? Ну, зараз я... П'ять днів пройшло. П'ятий день. Да, п'ятий день. Масаж і фізіопроцедури, що надаються у відділенні, є додатковими методами реабілітації пацієнтів. Основним все ж залишаються фізичні вправи. Для цього працює кабінет ЛФК. Багато людей направляється на лікувальну фізкультуру. Зал у нас достатньо оснащений. У нас спонсорська допомога подарувала нам такий орбітрек, який використовується часто в ортопедичній патології. У нас є такий апарат, як доска Євмінова, профілактор Євмінова. Його на нього є направлення більше всього невропатологи направляють з остеохондрозами, з радикулітами, з міжреберної невралгії. У зв'язку з карантином групові заняття в кабінеті ЛФК не проводяться. Проте на індивідуальні приходить чимало пацієнтів. Спробувати на собі деякі з вправ вирішили і ми. Все під наглядом інструктора Валентини Добжанської. Чим ефективно, для чого? Саме перше – це профілактика вашого позвоночника. І це допомагає для того, щоб спина, так? Спина, так. От проблема міжпозвонкова грижа, ну це все робиться по призначенню лікаря. У кабінеті лікувальної фізкультури готові працювати з пацієнтами різної важкості захворювань. З кимось починають з маленьких нескладних вправ, а комусь можуть призначити заняття на пристроях із великим фізичним навантаженням. Наприклад, приходить людина після травми. От травма, навіть візьмемо саме, ну як би кажуть, таке саме легеньке, це травма лучезап'ясного сустава. Після зняли гіпс людині, людина приходить з направленням і починаємо працювати. Рука геть не працює. Починаємо займатися самого легенького, просто легенький масажик і пішли легкі упражнення. Займаємося, поки вже людина може цими руками чи цією рукою, як там приходить, себе обслуговувати. Тобто повна реабілітація? Повна реабілітація, так. Так само після інсультів у кого? Після інсульта спочатку в стаціонарі займаються інсультними хворими, коли вже лікар дозволив. Потім, коли їх виписують, переводять на лікування в поліклініку. І тоді вже в поліклініці, якщо до нас вже його направляють, ми теж починаємо з самого малого і вже дивимося по состоянню хворого. Як він себе почуває, чи додавить йому трошечки нагрузку, чи йдемо по чуть-чуть, по 10-15 хвилин, потім трохи більше. Ну і вже ж дивимося по состоянню. Реабілітація – процес складний. І хоча кабінет ЛФК і має достатньо оснащення, та для надання більш якісних медичних послуг пацієнтам, все ж мріють про сучасне обладнання. Загалом фізіотерапевтичні процедури, як самостійні, так і в комплексі з медикаментозними засобами, займають важливе місце у лікуванні та профілактиці багатьох захворювань. Тож у Смілянській міській поліклініці створені всі умови для проходження цих процедур. Тут завжди чекають на пацієнтів і готові виконувати всі призначення лікарів.